на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що цю годину на студійному годиннику 7.39, вже 7.40, так? Опа, щойно як змінилися, швидко так? Ось, ми працюємо наживо, наш номер 769240, от нашого міста 0512. Для тих, хто щойно долучився до нас, ми кажемо «Добрий ранок» і для вас працює, як завжди, Денис Бубков. Та Світлана Вовк, друзі, програма «На всі 100». Нагадаю, що ви слухаєте нас на хвилях Українського радіо «Миколаїв» 92.0 FM у Миколаєві, у Первомайську. 105.9, і вже ми, друзі, за нашим круглим столом не самі. Точніше, 26 лютого 2020 року відбувся тренінг під назвою «Нуль відходів, відповідальне споживання» в рамках всеукраїнського освітнього проєкту «School Recycling». На яку аудиторію розрахований тренінг, яка його мета сьогодні? Про це нам розкаже Богдан Кошмов, проєктний менеджер комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Доброго ранку, Богдане. Доброго ранку. Як у вас настрій, як у вас справи? Ой, ну настрій дуже такий ранковий, так можна сказати, ще не зовсім. Ну, 7.40. Так, ще не зовсім включився в роботу, але я думаю, зараз ми з вами це виправимо. Нуль відходів, відповідальне споживання. Ось розкажіть нам, будь ласка, що це за тренінг, чи вперше він в Миколаєві відбувся і чи буде ще відбуватися? Так, ну я б назвав це навіть робочою нарадою, такою тренінг, тому що ми вже десь років 4-5 проводимо такі тренінги, вони проводяться для шкіл усього міста Миколаєва, і школи вже знають, в принципі, що на цих тренінгах в нас, тому ми більш на них підіймаємо питання проблемні, які виникають у шкіл при сортуванні відходів, та якісь нові тенденції їм розповідаємо, ну, завдяки яким вони потім це, ну, саме відходи сортуються більш якісно після цих нововведень. А які саме проблемні питання виникли ось на цьому тренінгу? Він вже відбувся, тому я думаю, ви можете з нами поділитися. Ну, насамперед, це зацікавлення дітей. Це дуже погано йде у школах. Напевно, це стосується педагогів-організаторів, які займаються цим питанням. Але все більше шкіл у нас включається в цю роботу. Якщо раніше там у нас було десь шкіл 5, які дуже гарно сортували відходи, то зараз наш вже десь шкіл 15. Але інші теж починаються більше і більше сортувати у своїх школах. Ну, тому ми і проводимо такі тренінги, на яких ми пояснюємо. А наскільки ми знаємо, в усіх школах Миколаєва, так, Миколаїв став першим містом обласного значення, де всі школи почали сортувати сміття, тобто всі школи Миколаєва обладнані цими баками, так, для сортування сміття? Так, з прошлого року, мабуть, вони всі вже з баками. 5 років назад було тільки 5 шкіл, але за міський бюджет в нас виділили кошти, і вже з минулого року усі школи в нас вже з баками. І ще що хочу сказати, на базі Миколаєва вже інші міста України починають теж сортувати відходи у своїх школах. І питають нас, який в нас досвід, з якими ми проблемами були, то як ми їх вирішували. І у нас місто Миколаїв у цьому питанні перше в Україні. Я думаю, ми такими будемо залишатися. До речі, крім миколаївців, хто ще був присутній на цьому тренінгу? Я так розумію, що це ж не тільки для школярів був цей тренінг, правильно? Ні, це саме був для шкіл, там були присутні один педагог-організатор, який займається цим питанням у школі, і два активні школярі, які приймають участь у даному проєкті. У нас є така організація в кожній школі, це екопатруль називається вона. Це ось активні школярі, це самоврядування у школах. І вони займаються цим питанням, сортуванням відходів, вони розповідають іншим школярам, навіщо це потрібно, як сортувати, куди йде це сміття потім, і як школи можуть заробляти на цьому. І все ж таки я не почула відповідь на питання з приводу інших міст. Інших ні, не було. А чи планується залучати ось у такому форматі людей, ну, ось педагогів, організаторів, можливо, школярів з інших міст? Ну, це залежить від бюджету. В нас є київська команда, яка займається проєктом по всій Україні. Якщо в них буде така ідея, буде кошти на це, ми радісно всіх тут будемо приймати цієї України.
А чи планується залучення області, так, районів нашої області до сортування сміття у школах? Так. Чи питання поки що від? Ну, ми думаємо над цим питанням, але я займаюся містом Миколаїв, тому що я працюю саме в агенції розвитку міста Миколаєва. Але я думаю, що цей проєкт може бути реалізований у школах області, але нам треба буде подумати, з ким його робити, тому що в області хтось повинен займатися цим проєктом, тому що проєкт сам по собі не буде реалізований в області. Ну, це, в принципі, зрозумілося. Ви зазначили, що для цього всього дійсно необхідно кошти бюджету, так? А, ну, саме якийсь бюджет, так, з, я так розумію, з Миколаєва, так, можуть залучати наші школи. І чи залучаєте ви ще якісь додаткові інвестиції? Так, ми розпочинали без бюджетних коштів. Ми перші баки придбали завдяки інвесторам, які були зацікавлені саме в сортуванні відходів. І бізнес насамперед, він допомагає у цьому. І на перші 5 шкіл в нас закупили десь біля 20 баків великих, ще маленькі, на яких саме у самій школі сортували сміття, потім його вже висипали у великі баки. Тому це все можна реалізувати на першому етапі без бюджетних коштів. Але все ж таки з часом ви почали і використовувати бюджетні кошти, хотілося б дізнатися, ну, яких розмірів. Так, ну дивіться, в чому була суть? Ми хотіли показати якийсь результат. Тому на перші 2 роки ми ось взяли ці школи, вони показали результат, вони почали заробляти, вони завдяки цим коштам зробили ремонт в деяких класах, закупили деяку техніку. І з цим ми прийшли до міського голови, до депутатів, вони цю ідею підтримали. І десь ми рік узгоджували, і на всі школи виділили кошти. Ну, ось так ось. А у якому ж розмірі? Чи ви не володієте цією інформацією? Зараз вже не пам'ятаю, в якому розмірі. Ну, це було через управління освіти. Вони там просто перерахували якісь кошти, які в них вже були на балансі. Щось там, мабуть, ще перевели їм. І вони закупили. Просто ми не займаємось фінансовими питаннями, ми займаємось реалізацією цього проєкту. Зрозуміло, дякую. А що потрібно для того, щоб школа почала сортувати сміття? Так? Наскільки я розумію, це ж має бути налагоджена така співпраця, щоб якась спеціальна, я не знаю, компанія приїздила, забрала це сміття і не просто викидала його так в одну всю купу, це все відсортоване, просто в одну купу, а кудись відвозила на спеціальний чи то полігон, чи сміттєпереробний якийсь компанію, чи... Ну, дивіться, яка система. А насамперед, це залежить від школи. Вони повинні самі наладити цю якось систему у школі сортування відходів. Ми їм допомагаємо, розповідаємо, як її наладити. Потім саме що стосується вивозом сміття, у нас є комунальне підприємство Комунтранс, яке займається вивозом сміття у місті. Зараз воно в нас вивозить сміття відсортоване безкоштовно і направляє його на переробку. В нас в Україні є 2 заводи. Де саме ці заводи знаходяться? Один у Києві, інший у Харкові. Ось. І потім у нас ще є зараз приватні підприємці, які готові платити за відсортоване сміття. І ось на цій зустрічі, яка була, я дав контакти школам, і я думаю, вони почнуть теж заробляти, як це було і у інші роки, тому що у цьому році дуже подешевшало це сміття відсортоване, і деяким перевізникам не вигідно забирати. Тобто, ну, взагалі, принцип такий, що не школа платить за те, щоб у неї вивезли сміття, а платять їй. Так, так, так. І школа заробляє на свій рахунок кошти, і потім вони вирішують, куди ці кошти будуть йти. Ось, ви, до речі, зазначили, що вже діти заробляють, так, і вони потім йдуть на якісь там шкільні потреби. А так. Які саме? Можете ви нам зазначити? На чупа-чупси. Це навряд чи. Ну, це вирішує адміністрація школи, насамперед. Але ми хочемо, щоб це вирішували самі діти, куди кошти будуть йти.
Ну, насамперед, вони купують якусь техніку для школи. Деякі школи навіть повністю зробили ремонти в одному кабінеті. Мабуть, там деякі, які добре сортують великими обсягами, і в декількох кабінетах зробили повний ремонт. Це все прозоро, це все офіційно, це потрапляють кошти на рахунок школи через управління освіти, тому тут немає якихось сірих схем. Ну, насамперед, як школа вирішить, так ці кошти і підуть. А насправді це дійсно крута ініціатива, тому що діти таким чином, можна сказати, бачать ціну грошей. І вони так бачать, як їх можна використовувати і на користь собі, і на користь іншим. Так, але ви зазначили на початку, що діти начебто зацікавлені, але все ж таки не завжди вони розуміють, для чого так вони це роблять. А як взагалі, ось і ви зазначили, що з інших міст так до вас звертаються, щоб ви поділилися досвідом, як привчити дітей сортувати сміття. Розкажіть, можливо, хтось з наших слухачів, можливо, вже не діти, так, але вони теж потребують якраз ось цих порад. Ну, дивіться, насамперед до нас звертаються, як реалізувати увесь проєкт. Тому що там не тільки йде мова про те, щоб дітей залучити до цього, там багато адміністративних питань, які ми вирішували на протязі усіх цих 5 років. А що стосується саме дітей до залучення цього, ну, це насправді йде від адміністрації школи і від директора. Якщо директор зацікавлений, щоб його учні йшли у ногу з часом, зрозуміли, навіщо їм сортувати сміття, вони будуть проводити якісь уроки, на яких будуть розповідати, будуть просити нас, щоб ми проводили тренінги у школі, будуть у інших якихось заходах приймати участь, ну, у екозаходах. Тому що в місті багато таких різних заходів проводиться. І тому на цих всіх пунктах діти будуть розуміти, навіщо їм сортувати відходи. Також в інтернеті є багато роликів, до чого призводить не сортування відходів. Це зараз не загадка. Ну, зараз ми говоримо за школи. Ось якщо поспілкуватися і про наше місто. Так, люди, які дійсно сортують в себе вдома або починають тільки сортувати, вони насправді не розуміють, куди потім іде це сміття вже відсортовано, тому що багато хто думає, що ось, ну, нема куди переробляти, це потім все кидають в одну яму, скажімо так. Тобто тоді виникає питання, а навіщо це робити? Ну, дивіться, це проблема насамперед і не тільки в нашому місті, але якщо ви хочете сортувати відходи, є пункти прийому, це макулатура та пластик, мабуть, ще десь є скло, і ви не в баки викидаєте, а йдіть і відносите на ці пункти. З цих пунктів 100% вони перейдуть на переробку. Що стосується баків, які в нас в місті, це баки комунтрансу нашого комунального підприємства. Не завжди так буває, що вони йдуть на переробку, на жаль. Тому що не вистачає техніки, сортують люди неправильно. Тому це потім ніхто не буде перебирати. Тому на даний момент, якщо ви хочете сортувати, є багато пунктів по місту, я думаю, там, де ви живете, ви знаєте, де вони є, і ви забираєте якусь маленьку там кількість, йдете, і ще за це будете отримувати якісь кошти. Тобто це кращий вихід? Так? Ну, на даний час так. Але я вам ще пару слів можу сказати про те, що як ми бачимо це все. Ми розпочали зі шкіл. Чому? Тому що ми хочемо, щоб через дітей дорослі зрозуміли, як сортувати, навіщо сортувати і куди це потім дівати. Дітей легше навчити. Так. У них ще немає такої звички, як дорослих. Так. Зараз ми ще підключили дитячі садочки до цього проєкту. 2019 року, так, якщо не помиляюсь. Так, та лікарні. І ми хочемо, щоб усі комунальні підприємства міста Миколаєва перейшли на це. І через це потім далі вже на будинки якось переходити, продумати цю систему, як сортувати, як вивозити, і місто буде з цього заробляти, і люди будуть з цього заробляти. Тому... Насправді, я думаю, що це дуже важлива ініціатива для нашого міста, тому що, в принципі, миколаївці, я думаю, вони вже готові до цього, просто головне, щоб знали, що дійсно з цього буде результат, а не те, що вони роблять
по суті, як подвійну роботу, а потім ну, це йде в нікуди. Головне, щоб дійсно був результат. Так, дійсно, якщо ви, друзі, відсортували сміття, якщо ви так екологічно свідомий миколаївець, навіть якщо ви відсортували сміття, дійсно не залишайте його просто десь біля баку, чи не кидайте його відсортоване у сміттєвий бак. На жаль, поки що у нас в Миколаєві це не працює, так просто дійсно йдіть до спеціалізованих пунктів. Їх мапу, наскільки я пам'ятаю, можна подивитися на сайті Миколаївської міської ради, там можна знайти мапу цих прийомних пунктів. Також останнім часом я бачив, принаймні по проспекту Богоявленському, з'явилися на зупинках громадського транспорту баки для трьох фракцій. Якщо я не помиляюсь, це скло, ПЕТ-пляшки, ну, пластикові, та папір. Так. Також можна ну, сміття відносити туди. Ну що ж, до речі, є один цікавий факт для того, щоб ви розуміли, що дійсно на сміттю можна заробляти, так? Це те, що у 2019 році достатньо велику кількість сміття, точну цифру назвати не зможу, невідсортованого, викупила Фінляндія в Україні, привезла його до себе в Фінляндію, там відсортувала і все одно заробила на цьому гроші. Ось так от, друзі, є над чим задуматися. Так, можливо, просто якщо зараз люди ще, там, бізнесмени, у кого є все ж таки на це кошти, так, щоб потім переробляти, і щоб, по суті, це дійсно ми давали нашому сміттю як другий шанс на життя, то просто на це потрібні кошти, і, можливо, якась ідея, на якій справді можна заробити, тому що, ну, мені здається, що якщо є якийсь товар, то буде купець, так, головне цьому навчитися, ну, а тим паче, це зараз модно. Ну, це наскільки модно, це важливо, насправді, в першу чергу, для нашої екології, і це залежить, друзі, і від нас з вами. Ну що ж, Богдане, дякуємо за візит, дякуємо за вашу, насправді, нелегку працю, так, тому що у Миколаєві є над чим попрацювати, в першу чергу, і над свідомістю, звісно, самих миколаївців. Дякуємо за візит. Друзі, ми будемо завершувати нашу програму на всі 100. Нагадаю, що сьогодні для вас працювала, ну як сьогодні, не тільки так, сьогодні, для вас працювала Світлана Вовк та Денис Бобков, за операторським пультом Любов Таран. Ми з вами ще обов'язково почуємось. 100% енергії ранку.